Дякую. Дякую, Вадиме. Молимося і за наших захисників, і за Маріуполь, і за усю Україну. Наш інформаційний марафон, який проводять провідні медіа групи країни, триває. Ми працюємо ради того, щоб ви знали усю правду про напад Росії на Україну. Як бачите, ми ведемо наш прямий ефір з укриття, бо зараз у столиці повітряна тривога. Отже, загарбники майже зруйнували Маріуполь. Ось останні кадри з міста. Внаслідок бомбардувань російських окупантів панельні будинки знищені подекуди наполовину, у більшості стіни повністю чорні від кіптєви. А ось як тепер виглядає торговельно-розважальний центр. Російські війська продовжують штурмувати Маріуполь. Обстріли у місті не припиняються ні на мить, та бійці батальйону «Азов» відчайдушно захищають місто, знищують особовий склад і техніку окупанта. Водночас ворог продовжує бомбувати інші міста України. Цієї ночі рашисти обстріляли лікарню у місті Тростянець на Сумщині. Медзаклад зруйновано. На щастя, всередині нікого не було. Миколаїв зазнав ракетного удару загарбників. Ракету випустили з Херсонщини. На Донецькому напрямку значного удару зазнав Краматорськ. На Покровськ російські війська скинули касетні снаряди. Авдіївку обстріляли з Градів. Є загиблі та поранені. Серед постраждалих одна дитина. Вирішити ситуацію у Маріуполі військовим шляхом наразі нереально, але робляться усі можливі дипломатичні кроки для виходу з гуманітарної кризи. Про це заявив радник офісу голови Офісу президента України Олексій Арестович. Він пояснив, найближчі до міста підрозділи Збройних сил України ведуть найважчі бої на північ від Волновахи, і на них наступають більш потужні сили противника. Тож ні про яку деблокаду військовим шляхом не йдеться, бо нашим воїнам треба самим відбиватися від ворога. Крім того, поблизу міста супротивник створив потужну протиповітряну оборону і авіаційну, і наземну. Але Арестович запевняє, що сили оборони Маріуполя ведуть успішну оборону. Глави церкви, лідери ведучих государств мира, глави міжнародних гуманітарних організацій самого високого рівня. Всі вместе рішають проблему Маріуполя. Воєнне рішення в настоящий момент невозможно. Політика дипломатична, кожен день займаємося. Евакуація вже почалась. Сили оборони Маріуполя, военные, Нацгвардия, АЗОВ, полиция и многие-многие другие, которые там находятся, ведут успешную оборону Мариуполя. И усилия не будут прекращены. Мариуполь мы не сдадим. І саме тема Маріуполя була однією з головних під час телефонної розмови Еммануеля Макрона з Путіним. Говорили більше години. Президент Франції просив здійснити конкретні кроки зі зняття облоги з Маріуполя, включаючи гуманітарний доступ та негайне припинення вогню. Очевидь, Путін не почув, і сьогодні президент Володимир Зеленський у своєму нічному зверненні заявив, блокування окупантами Маріуполя – це свідома тактика. Російські солдати мають чіткий наказ зробити абсолютно все, щоб гуманітарна катастрофа в українських містах перетворилася на аргумент для українців співпрацювати з окупантами. Це воєнний злочин. Ворог за це відповідатиме, наголосив президент. Кожен буде встановлений і від керівників, які надавали накази, до солдатів, які їх виконували. Цієї доби українська авіація та ППО знищили 2 ворожі літаки, 3 гелікоптери, 3 безпілотники та 4 крилаті ракети ворога. В 6-те наші вояки розбомбили авіапарк росіян на аеродромі Чорнобаївка. Водночас окупанти тимчасово відрізали Україні вихід до Азовського моря. На Слобожанському напрямку вели з території Російської Федерації додаткові 2 підрозділи. Проте наші захисники стримують ворожі війська та йдуть у контрнаступ у деяких районах. Завдають артилерійських та ракетно-бомбових ударів по угрупованнях військ та колонах техніки Російської Федерації. За інформацією Генштабу, російські війська продовжують частково блокувати Чернігів, Суми, Маріуполь, Харків та Сєвєродонецьк. Окупанти намагаються встановити контроль над Рубіжним і Попасною. У районі Рубіжного ворог закріпився на західних та північно-західних околицях міста, робить невдалі спроби здійснити вихід до південної частини міста. Тривають бої за місто Попасна. На Поліському напрямку ворог намагається утримати раніше захоплені рубежі на річці Ірпінь. Водночас у Білорусі на Гомельщині розвантажують російську бронетехніку, що надходить з Росії, і там вже будують понтонну переправу через Прип'ять.
Ну і за минулу добу вдалося евакуювати більше 9 тисяч людей. З 9 запланованих зелених коридорів нині спрацювало, як от пишуть, 7, майже 5 тисяч мирних жителів вивезли з Донеччини у Запоріжжя, ще 5 тисяч з Бердянська. Більше 4 тисяч людей евакуювали з Сумської області та ще понад 3 тисячі вдалося вивезти з обласного центру. Вкотре через постійні обстріли не вдалося доставити гуманітарну допомогу на Харківщину у місті Ізюм та Балаклею. Тих маріупольців, які зараз у Бердянську, сьогодні перевозитимуть автобусами до Запоріжжя. А ось які плани на цей день? Ми опрацьовуємо маршрути для доставки гуманітарної допомоги до міст Херсонської, Харківської та Луганської областей. А також готуємо гуманітарні коридори для евакуації людей з міст Київської області. Війна в Україні не в інтересах Китаю. Про це заявив глава КНР під час розмови по відеозв'язку з президентом Сполучених Штатів. Головною темою стала російська агресія. Джо Байден намагався переконати Сі Цзіньпіня не надавати Росії військове обладнання та економічну підтримку для провадження і продовження війни в Україні. Раніше Китай заявляв, що Росія діє відповідально, підтримуючи міжнародну безпеку та стабільність. Однак відкрито підтримувати російську агресію відмовлявся. Чи зміниться риторика Пекіна після розмови американського та китайського лідерів «Баланс сил у світі» в матеріалі Олександра Мужичука? Це була перша особиста розмова американського та китайського лідерів з листопада минулого року. Вона тривала 2 години і стала можливою після важких і тривалих переговорів в Римі на початку цього тижня між радником Білого дому з національної безпеки Джейком Саліваном і його китайським колегою Янгом Джеці. Китай історично віддає перевагу залаштунковим обговоренням, тому поки що ніхто з перших осіб офіційно перемовини не прокоментував. Президент виклав погляди Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів на цю кризу, включаючи докладний огляд зусиль щодо запобігання російському вторгненню. Він також передав і описав наслідки надання Китаю матеріальної підтримки Росії. Китайці порушили питання про Тайвань, і президент повторив, що політика США щодо цього не змінилася. Вже всі провідні країни світу чітко сформулювали свою позицію щодо російської агресії, підтримавши Україну, окрім Китаю. Пекін відмовляється називати те, що відбувається вторгненням, але й схвалювати дії Москви не поспішає. У перший день війни, коли окупанти вже були під Києвом, офіційна представниця китайського МЗС значну частину свого щоденного брифінгу присвятила критиці США, використовуючи російські пропагандистські штампи. Вона звинуватила Вашингтон у дотриманні блокової політики для створення конфронтації та поділу на основі ідеології. Ми не надавали б зброю іншим сторонам, як США, коли є ризик конфлікту, і ми не надавали б Україні велику кількість військового обладнання. Думаю, що Росія, як потужна держава, не потребує такої підтримки з боку Китаю чи інших. Однак вже за 2 тижні виснажений західними санкціями Кремль попросив Китай надати йому військову та економічну підтримку у війні з Україною, написав «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на офіційних осіб США. Складається враження, що Китай рухається у протилежному напрямку, відмовляючись засудити російську агресію і прагнучи зображати себе нейтрального арбітра. Ми стурбовані тим, що Пекін розглядає можливість прямої допомоги Росії військовою технікою. Послання президента США Джо Байдена лідеру Китаю Сі Цзіньпіну наступне. КНР понесе відповідальність, якщо підтримає Росію у війні з Україною. Наскільки ж вигідна Пекіну так звана дружба з Кремлем? З одного боку, Китай через недружні взаємини зі США після торговельної війни адміністрації Трампа прагне розширити партнерство з Росією. Ще недавно головною загрозою американці називали саме Китай. І нині побоюються, що в разі найгіршого сценарію він, за прикладом Росії, може застосувати військову силу на Тайвані, який вважає своєю територією. Але, як пише BBC, Китай не хоче активно зближуватися з Москвою, побоюючись, зокрема, європейських санкцій. В Євросоюзі КНР обігнала США за показником обсягів торгівлі і вийшла на перше місце. В Пекіні розуміють, якщо зараз відкрито підтримують російську агресію, то зі статусом найважливішого європейського торгівельного партнера доведеться розпрощатися. Якщо прочитати уважно китайські звіти про зустріч в Римі між Янгом і Саліваном, стає цілком ясно, що китайці, враховуючи їхню зростаючу міжнародну ізоляцію щодо України, прагнуть певною мірою нормалізувати свої відносини та взаємодію з Вашингтоном. Як вважають більшість аналітиків, Пекін якомога довше намагатиметься всидіти на двох стільцях, балансуючи між Заходом та Кремлем.
На думку колишнього заступника голови Центробанку Росії Сергія Алексашенко, Китаю у довгостроковій перспективі вигідна слабка Росія, тому що з нею простіше домовлятися про постачання дешевої сировини. З іншого боку, той факт, що велика кількість споживчих товарів та розрахунків за енергоносії віднині відбуватимуться через Китай, це може призвести до посилення економічної могутності Китаю у світі та інтернаціоналізації юаня. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. На центральній вулиці Варшави вийшли сотні мам із дітьми. Переважно це ті українці, яким вдалося евакуюватися. Опинившись у безпеці, вони кажуть, що тепер не мають морального права мовчати про тих, хто лишився під кулями на батьківщині. Аліна Матвійчук розповість більше. Площа Варшави. Сотні людей скандують: «Ми маємо зупинити вбивство дітей». Англійською, польською та українською вони звертаються до тих, хто може покінчити з кровопролиттям в Україні. Закрийте небо! Повзе сталь! Кілька сотень мам із дітьми вийшли на підтримку тих, хто й досі лишається під обстрілами в Україні. Прийшли підтримати мам, які вимушені народжувати в підвалах, які мають ховатися зі своїми дітьми. Тому ми підтримуємо їх. Ми з ними, наші материнські серця, вони дійсно вони розриваються від болі. Ксенія, як і більшість тих, хто вийшов на площу Варшави, українка, яка разом із донькою була змушена залишити дім, рятуючись від війни. Шукаючи безпеки, виїхали з Києва і Ліна з мамою. Тому що війна в Україні. Росія на нас напала. Що там зараз з твоїм будинком? Він цілий? Я не знаю. Ми справді не знаємо, бо там вчора бомбили, і ми не знаємо. Не повинні вмирати діти. Якщо комусь захотілося свої амбіції потішити, діти не повинні страждати від цього. Діти повинні рости, жити, старіти, не вмирати. 108 дітей вже було вбито. Плакати з таким написом видніється у натовпі. Однак, поки проходила акція, від дій російських окупантів в Україні загинула іще одна дитина. У мене в руках згорток немовлятка, яке закривавлене. Ми таким чином хочемо показати, що війна близько, і її потрібно негайно зупинити. Інакше щодня будуть гинути нові і нові люди. І найгірше, коли гинуть діти. Я, як мама двох дітей, дуже важко це бачу, дивлюся, розумію. І я не можу мовчати, я не можу. Я всіма можливими методами хочу показати, донести, щоб нарешті світ зупинив цього вбивцю. Діти ж, які сьогодні тут, які вже знають, що таке війна, в один голос промовляють два завітних бажання. Щоб Путін ушов. І повернутися додому. Ти хочеш додому? Так. Там папа воює. Я хочу додому. Хочу додому. Обов'язково повернемося. У мене Ліна вчора сказала, що якщо там все розбомблять, ми нове побудуємо. Але все буде добре, так? А вона така, що побудує. Наші діти такі, що побудують. У нас нація така, ми побудуємо. Наостанок люди співають пісню, яка на вулицях польської столиці лунає щодня ось уже 3 тижні поспіль. Запанує мій браття у своїй сторонці. Такі ж акції на підтримку українських жінок та дітей з закликами зупинити війну в Україні та припинити вбивати українських дітей пройдуть 19 березня у Німеччині та США. Із Варшави Аліна Матвійчук. Змістовні, чесні та невідкладні перемовини з Російською Федерацією про безпеку України – це єдиний шанс для Росії зменшити шкоду від власних помилок. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час нічного звернення. Ми завжди наполягали на переговорах, ми завжди пропонували діалог, пропонували рішення для миру не тільки протягом 23 днів вторгнення. І я хочу, щоб мене зараз почули всі, почули особливо в Москві. Настав час зустрічатись, час говорити, настав час відновлювати територіальну цілісність і справедливість для України. Інакше втрати Росії будуть такими, що вам не вистачить і кількох поколінь, щоб піднятися. Як на мене, то Росія має бути взагалі знищена як поняття. Тому що якщо вона залишиться навіть у вигляді Московії, то ми все одно будемо мати проблеми в майбутньому для України. Вони нас просто ненавидять, а ми їх просто знищуємо. І на цьому я передаю слово моєму колезі Вадиму Карпяку.